На Чернігівщині зараз поговоримо з Костянтином Мегемом, першим заступником голови обласної військової адміністрації Чернігівщини. Пане Костянтине, вітаю вас, слава Україні. Героям слава, доброго вечора. Добрий вечір. Отже, село Ягідне, що було окуповано росіянами, стало зараз відомим на весь світ. Яке воно зараз, за рік після окупації? Ну, ви знаєте, там потроху село відновлюється в плані відновлення житлової інфраструктури. Там активно працював Добробат, вдалося відновити багатоповерхові, багатоквартирні будинки. Але залишається потреба у відновленні приватного житла, тобто це приватний сектор громадян, оскільки там ще залишається неохоплено допомогою близько 50 домоволодінь. Але так, ми ж розуміємо, що психологічний стан людей після всього пережитого досить складний. Людям досить важко зараз соціалізуватися, усвідомлювати те, що відбулося. Чи робиться щось в цьому для цього? Чи робиться якась робота, проводиться, можливо, з місцевими жителями? Ну, я можу сказати, що нам дякувати міжнародним партнерам, латвійським партнерам, які надають будівельні матеріали, потроху вдається відновлювати житло громадян. Ми розуміємо, що та школа, яка використовувалась в якості в'язниці для місцевих мешканців, вона вже не буде виконувати свої функції як школа. І, скоріш за все, там буде або меморіал зроблено, або музейний комплекс. Плюс там повністю зруйнований будинок культури. Ми розуміємо, що повноцінно він як заклад, як будинок культури не зможе бути відновлений. Скоріше за все, це буде якийсь громадський простір. Угу. Ви згадали про психологічний стан місцевих жителів. І скажіть, будь ласка, що робиться в цьому сенсі? І на кого ляже це навантаження? Тобто це буде робитися державним коштом, держава? Можливо, якісь волонтерські організації, партнерські організації? Як це можна зробити? Що можна, яку допомогу надати жителям психологічно? Здебільшого психологічну допомогу надають наші благодійні організації, які долучились. Крім відновлення Чернігівщини, вони долучаються і до надання і юридичної допомоги, і психологічної допомоги. Тобто зараз, по суті, займаються під представництвом УВКБ ООН, міжнародні організації цим питанням. Але ми в подальшому сподіваємося, що на території Чернігівщини з'явиться реабілітаційний центр, в тому числі от люди зможуть проходити там відновлення і психологічне, і фізичну реабілітацію. Угу. Ну і вочевидь, не лише жителі Ягідного, адже рашисти постійно обстрілюють прикордоння. Сьогоднішній день не став винятком. А чи можу я запитати вас, яким населеним пунктом дістається найбільше? Ну і чи залишаються там люди зараз? Ви знаєте, найбільше дістається, звичайно ж, населеним пунктам, які межують з Російською Федерацією. Це території Чернігівського, Корюківського і Новгород-Сіверського районів. Тобто постійно обстрілюється близько 34 населених пунктів. Обстріли практично відбуваються щодня. Там можна на пальцях однієї руки перелічити, скільки в цьому році не було обстрілів. Відповідно, ми пропонуємо людям всім з цих населених пунктів евакуйовуватися в більш безпечні для проживання місця. Угу. І Чернігівщина в цілому, і саме місто Чернігів, це прекрасне давнє місто, і це місто-фортеця, і воно втримало навалу рашистів, проте заплатило високу ціну, руйнування, обстріли. Як дається відновлювати саме місто, ну і, можливо, якісь культурні об'єкти на території області? Якщо брати область в цілому, область втратила, вірніше, зазнала руйнувань 12 тисяч об'єктів. Це ми говоримо і про житловий фонд, і про критичну інфраструктуру. Відповідно, роботи по відновленню досить багато. Відновлення відбувається як за кошти державного бюджету, так і, звичайно, за підтримки міжнародних партнерів, благодійних організацій, за рахунок коштів місцевого бюджету. Тобто це, скажімо так, симбіоз. Інколи на деяких об'єктах присутні різні джерела фінансування.
Якщо говорити про місто Чернігів, то тут майже половина багатоповерхівок всіх зазнали тих чи інших ушкоджень. На даний час практично роботи на всіх будинках завершені, там деякі залишаються в капітальному ремонті, оскільки там були прямі влучення. Але основною проблематикою залишається відновлення приватного сектору, тобто це домоволодіння мешканців як в місті Чернігові, так і по області. Таких будинків досить багато і, звичайно, що всі на даний час охопити немає можливості. І міжнародні організації теж, які заходять, просто ресурсу не вистачає це все охопити. В якийсь момент ми почули, що деякі країни почали якби говорити про те, що вони, знаєте, як колись за радянською традицією брали шефство, так, але брали опіку, будуть брати опіку над певними областями. Хто-небудь запропонував свою допомогу для Чернігівщини? Так, ми активно працюємо з латвійською стороною в цьому напрямку. Вони вже допомагають нам і по ягідному наданням будівельних матеріалів, і по підприємствам соціальним міста Чернігова. Також от Німеччина теж протягує руку допомоги, постійно спілкуємось. Сьогодні теж посол Німеччини в нас була. Тому якби з усіма от країнами налагоджена співпраця. Плюс ми підписали меморандум з регіоном Іль-де-Франс. Французька сторона нам активно допомагає, надавала і благодійну допомогу, а також мости, які тимчасові конструкції, але вони забезпечують логістику в нашому регіоні. Ну і в зв'язку з тим, що ви сказали, в мене виникає ще одне запитання. А чи можете розказати, можливо, є якісь, якщо не проекти, то бодай якісь проекти проєктів для Чернігівщини? Ми всі сподіваємося, що відбудована Україна буде краще навіть за ту, що ми мали до широкомасштабного вторгнення. Якою буде Чернігівщина? Чернігівщина буде кращою, Чернігівщина буде комфортнішою для своїх мешканців, тому що при відбудові ми враховуємо всі фактори. Це і інклюзивність, і доступність. Те, щоб, якщо ми говоримо про будівлі, щоб вони були для людей, щоб ними могли користуватися всі групи населення. І ми віримо в те, що Чернігівщина стане ще кращою, ніж до початку повномасштабного вторгнення. Дякую вам, пане Костянтине, за цю розмову і, звісно, за вашу роботу. Я нагадаю, що це Костянтин Мегем, перший заступник голови обласної військової адміністрації Чернігівщини, був у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую, до побачення. До побачення.